Лілю, ти помітила, що говорячи про екологічне життя, ми часто наголошуємо на важливості використання натуральних матеріалів. Ну так, вони ж виробляються з меншою шкодою для навколишнього середовища і розкладаються швидше. А ти замислювалась коли-небудь, як виробляють прекрасний екологічно чистий шовк? І скільки коконів шовкопряду вбивають заради однієї блузочки? Ну, якщо чесно, я про це не думала. Ну, справді, все має свою ціну. І дуже важко визначити, що нашкодить менше. Погодьтеся. Отож, бо й воно. Наш наступний сюжет про етичну моду. У ньому отримаємо відповідь на запитання про шовкопряда і не тільки. Чи замислювалися ви колись над тим, з чого зроблений ваш одяг? Або точніше, з кого? Йдеться не лише про шкіряні чи хутряні вироби, які за замовчуванням дорівнюють вбивству тварини. Тільки уявіть, одна шовкова блузка – це 2500 життів метеликів. Адже для того, щоб добути цей гладкий текстиль, шовкопрядів відварюють у окропі. А ось ангорські кролики – дуже милі тваринки, які страждають від виробництва ангорської шерсті. Їхній пух зістригають дуже гострими ножицями, які часто ранять звіряток, коли ті намагаються вирватися. Навіть виробництво гудзиків має свою ціну, адже у якості матеріалу часто використовують роги і дзьоби тварин. По-перше, це страждання для тварин, по-друге, все це потрапляє в землю, в воду. Є безліч досліджень про регіони, які знаходяться біля промислових виробництв, які якраз займаються хутром. І є прямі докази про те, як ця промисловість впливає на землю навколо, на агросектор, на здоров'я людей, на воду і так далі. Крім того, немає ніякої потреби вже на сьогодні, тому що ці альтернативи, які існують, вони тепліші, вони візуально такі самі. І вони не жорстокі. З чого все почалося? Першою зі штучними матеріалами почала працювати італійська модельєрка Ельза Скіапареллі. Ще у 20-х роках для своїх колекцій вона використовувала віскозу, ацетатний шовк і люрекс. А в її дизайнах з'явилися зображення тварин у вигляді вишивок і декоративних гудзиків. Хоча хутро і шкіру вона також продовжувала використовувати. У 1930-х роках дизайнери запропонували вельвет і шеніл як альтернативу леопардовому хутру. А у 1947 році Крістіан Діор здійснив справжній фурор, представивши в дебютній колекції New Look штучну декорацію леопардового принту. Та все в моді циклічне, тож з часом хутро знову повернулося на подіуми. У 60-х його популяризувала тодішня перша леді США Жаклін Кеннеді. Тоді було винищено близько 250 тисяч леопардів. Тож у 1973 році в Сполучених Штатах ухвалили закон про види, який заборонив використовувати хутро рідкісних тварин. Споживач дуже сильно впливає, тому що наш власний вибір, він допомагає брендам простіше відмовлятися від жорстоких матеріалів. От, по суті, ми формуємо цей ринок з двох сторін. Розвиток екосвідомості в суспільстві сприяв розвитку руху «cruelty-free», що перекладається як «без жорстокості». Це поняття стосується виробництва одягу, косметики та інших продуктів, які не тестуються на тваринах і не містять у своєму складі компонентів тваринного походження. Великі бренди світові відмовляються від хутра, перш за все. І це такі бренди, як Шанель, Гуччі, Версачі, Зара, H&M, інші. А це такі бренди, які задають загалом тон фешн-індустрії, тенденціям, актуальним матеріалам і так далі. У 2020-му скандальний бренд Balenciaga разом із зоозахисною організацією випустили колекцію одягу «I Love Pets» з фотографіями тварин з притулків. У колекції Стелли Маккартні «Осінь-зима» того ж року на подіумі ходили бутафорські корови, зебри, кролики та крокодили. Так дизайнерка висловилася проти використання натурального хутра та шкіри. А у весняно-літній колекції її бренд представив штучну шкіру коба, виготовлену з кукурудзи та переробленої пластмаси.
Є дуже цікаві матеріали. Є матеріал, який називається Pinatex. Це матеріал, який створений з ананасу. І цікаво, що це не просто інноваційний матеріал, а це і матеріал, який роблять зі вторинної сировини. Тобто те, що лишається від вирощування ананасів, їх використання у промисловості. Власне, з цих залишків, які зазвичай викидають, роблять матеріали. Свої розробки є і в Україні. Цього року стартап «Міцелія Тех» з Івано-Франківська представив вироби з рослинної шкіри. Це стійкий біоматеріал на основі міцелію, вирощеного в їхніх лабораторіях. Щоб заохотити бренди підтримати рух круелті-фрі, зоозахисна організація «U-Animals» навіть започаткувала премію етичної моди. В Україні є премія Best Fashion Awards, де нагороджують найвидатніші бренди, які зробили щось значиме у фешн-індустрії. Тобто це про визнання. А U-Animals започаткували там окрему премію, вона називається Cruelty Free Fashion, де ми нагороджуємо бренди, які, власне, відмовляються від тваринних матеріалів. Ми вже нагородили бренд Juice, який від початку свого створення не використовував матеріали тваринного походження. Це бренд DevoHome, які використовують конопляні матеріали, а також бренд House Martin, які роблять етичне взуття. U-Animals захищає права тварин з 2016 року. З початком повномасштабної війни займається ще і їхнім порятунком із зони бойових дій. Щоб залучити кошти і привернути увагу до цієї надзвичайно важливої теми, зоозахисники відкрили крамничку з одягом та посудом, яку назвали «Анімалізм». Це була перша колекція, була вона присвячена червонокнижним тваринам. Наприклад, тут ми бачимо їжачка вухастого. А він і так був в червоній книзі, а зараз, на жаль, через війну, через російську агресію в Україні, він взагалі ще більше під загрозою зникнення. Таким чином ми привертаємо до цього увагу і, власне, заохочуємо людей замислюватися про такі речі, про природу, про вплив повномасштабного вторгнення і на неї. Ці футболки присвячені домашнім тваринам військовополонених, які обороняли Азовсталь. А ця колекція називається «Краще кізно, ніж ніколи». На ній зображені свійські тварини, які також потребують захисту від жорстокого поводження. А вайб колекції такий про ностальгію, про те, що в кожного було дитинство, дитинство в селі, якісь яскраві спогади, город, бабуся і так далі. Речі пошиті дуже якісно та стильно, аби, купивши їх, людина могла легко інтегрувати в гардероб і при цьому врятувати життя. Адже всі кошти, зібрані з продажу колекцій, U-Animals спрямовує на евакуацію, харчування та лікування тварин.